В Житомирі стартував чемпіонат міста з баскетболу. На старт нового сезону вийшли 9 команд, серед яких є як досвідчені учасники, так і новачки. У найближчому турі змагань, який відбувся середу 2 листопада, зустрічалися баскетболісти Житомирського державного університету імені Івана Франка та команда «Крошня-2». З самого початку гри ініціативу захопили більш досвідчені крошенці, які в подальшому лише нарощували ініціативу та розрив в очках. В підсумку прогнозована перемога «Крошня-2» з рахунком 61-33. У іншому матчі, який відбувся в цей же день, один із фаворитів турніру БК «Житомир» зіграв із новачками – житомирськими левами. Житомиряни зуміли виграти першу і другу четверті з рахунком 19-17 та 13-17. Відповідно, але далі віддали ініціативу і програли другу половину зустрічі 14-18 та 12-16. Долю поєдинку вирішив додатковий період, в якому були сильніші гравці БК «Житомир». Вони святкували перемогу із загальним рахунком 68-61. Наступні поєдинки чемпіонату відбудуться цієї п'ятниці, 4 листопада. Цього дня на майданчик спорткомплексу Житомирського національного агроекологічного університету вийдуть дві пари команд. БК «Баскет Плюс» прийматиме БК «Коростень», а в іншому матчі БК «Бердичів» прийматиме БК «Ірішклан». Клан.